Техніка називається НКОСТ, в переводі «Я малюю воск». При допомозі воскових олівців і гарячої праски ми їх плавимо. І у нас на прасці виходить наша фарба, яка нам треба. Потім беремо цю фарбу на прасці і переносимо на глянцевий папір. Та кам'янчанин Кирило Богданюк починає створювати свою чергову картину за допомогою розігрітої праски та воскових олівців. Каже, тематику та кольори обирає інтуїтивно. Ми зараз робимо фон. Внизу можна зробити, робити все, що захочу. Гори, камаші, зелень, поляну. І зробимо закарпатські гори. Потім зробимо поляну макову. Називається оттиском. Поклали праску і підняли. Поклали і підняли. Буквально пару секунд і все, і картина. І картина готова. Кирило – людина з інвалідністю. Розповідає, що у школі через це йому не дозволяли брати пензлика до рук. Ставили низькі бали з малювання. Дивилися, зазвичай, який я. Не дивилися, чи він зможе, не зможе. На нього подивилися. Ну, все, ти не зможеш брати кісточку в руки, хоча я дуже добре і шию, і в'яжу. Техніку малювання праскою Кирило опанував, коли навчався в Олешківському інтернаті. До нас жіночка приходила вже і малювала цією технікою. Мені також сподобалася техніка і думаю, а чому би не спробувати. І питайте жіночку, її звати Алла Бехтольд. І вона мені каже, що ні, тому що подивись на себе, як ти зможеш руками тримати праску, місяць проходить. І потім ми з нею домовляємося, що давайте так, якщо я зараз беру праску в руки, і зі мною щось трапляється, після цього я вже до вас навіть не буду заходити в кабінет. Кирило каже, що у нього тоді все вийшло, він впорався з праскою, а жінка зіграла визначальну роль у його житті. І слава Богу, вже 9 років вона стала моєю мамою, вона забрала мене з інтернату. Ця техніка допомагає і мені як себе реалізовувати, і допомагає іншим реалізовувати в цьому житті. Кирило не лише створює картини за допомогою праски, а й навчає цій техніці малювання у художній студії, яка працює у навчально-реабілітаційному закладі вищої освіти Кам'янець-Подільський державний інститут. Першокурсниця Катерина Бакуменко малює у студії різними техніками. Коли я поступила сюди, я побачила Кирило, що він малює, і мені було цікаво. Я підійшла, подивилася і кажу, можна я теж спробую? Він каже, так, звичайно. Ми спробували пару картин, мені це сподобалось, воно заспокоює. Євген вже 3 роки відвідує студію НКОСТики. Мені це цікаво, мене зацікавило. Я щось своє в цьому побачу і те, що я можу самореалізуватися в цьому. Ми здійснювали збір коштів на ЗСУ, виставляв свої картини, люди там, якщо хотіли, могли придбати ці картини. Показував майстер-клас. Змалювання цих картин. Соціальна педагогиня Наталя Сторожук каже, що знає Кирила Богданюка 8 років. Він є і волонтером, і головою громадської організації «Безбар'єрність». Коли звертаються до нас студенти з певними особистими проблемами, чи кому важко адаптуватися, то ми досить таки часто таких студентів направляємо на так звану психологічну реабілітацію за допомогою арт-терапії до Кирила. Наталя Сідова, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельниччина.